кожного офіційного представника України, який не підтримує ленд-ліз, потрібно судити за державну зраду по 111 статті. Народ України зараз визнає просто геноцид. Хто говорить, що ленд-ліз це дорого, що за це потрібно платити. Це явні агенти Кремля, принаймні невідомо в чиїх інтересах вони працюють. 100%. Вітаємо вас на каналі Diaspora.ua. Сьогодні з вами Юрій Кондаревич та пані Марія Барабаш, волонтер, засновник Action First Foundation. Вітаю вас. Я хотів би привітати, звичайно, що до нас доєдналася пані Марія. Вона була в Краматорську. Глядачі, можливо, цього не знають. Вона чудом вижила. Скільки мені відомо, ви запізнилися на власне цей. Ви мали в цьому закладі бути, куди прилетіла ракета, і ви затрималась, і завдяки тому ви вижили. Ну, це насправді просто такі жахливі речі, і це реалії, в яких живуть українці, на превеликий жаль. Щоденно прильоти. Пані Марія, ви зараз в Києві відвідували передову нещодавно. Що ви могли розказати, які зараз відбуваються події і що саме головне зараз в Україні? Да, я зараз в Києві. Минулого тижня була в Дружківці, була в Константинівці, Краматорську. Якраз в той день, у вівторок, коли був удар по всім відомій Рія Піца кафе. Мене запросили в гості 3-я штурмова бригада, ми їм допомагали. Маємо вже багато місяців з перших днів повномасштабного вторгнення. Звичайно, дуже багато чого просять і хлопці, і дівчата. Ми їм там привезли подарунки, але не вистачає дуже багато чого. Ми зараз збираємо. Ми не могли оголосити цей збір, але потрібні гвинтівки, снайперські снарядження, все, що потрібно для гвинтівок. Це дуже потрібно, і звичайно, ми дуже багато спілкувалися там і поїхали навіть за 6 кілометрів до російських позицій. Там були, звичайно, дуже багато питань у хлопців і у дівчат, де зброя. Це якби головне питання, де зброя, де броньований транспорт, бо це якби головні питання, які ми бачили. Звичайно, настрій бойовий. Дуже активний такий наступ йде якраз з 3-ю штурмовою бригадою. Я думаю, що всі ви бачили ці відео з наступом. Хлопці, бійці, наші воїни, герої дуже впевнено йдуть вперед. Були зайняті і фланги біля Бахмута, і там Сіверський Донецька. Тому, звичайно, бачимо, що дуже настрій гарний, але потрібна зброя. Це найважливіше, що я винесла з цієї поїздки. Ну, ми знаємо, що Валерій Залужний теж нещодавно попросив зброї через Washington Post. Ми всі читали цю статтю. Ми збираємося, звичайно, працювати і працюємо з Конгресом, але мені здається, один з найбільших ймовірних способів, який би забезпечив всім необхідним, це ленд-ліз. Ми проводимо мітинги перед Білим домом від нового року для того, щоб активувати, розблокувати ленд-ліз. І ми запрошуємо всіх діаспорян. Насправді, нашими мітингами ми в першу чергу намагаємося привернути увагу громадян США, виборців. Вони зазвичай не знають, що не вистачає зброї. І так само ми можемо це робити на платформах, на Твіттері чи інших платформах. Твіттер майже не має цензури, і це найбільш популярна платформа в США серед політиків. Тому ми і закликаємо всіх, хто може, також зайдіть і підтримайте нашу акцію на Твіттер. Ми будемо дуже вдячні, якщо ви це зробите зараз, тому що часу дуже мало. Пане Юрію. Про статтю, звичайно, пана Залужного, ми з паном Богданом вже обговорювали, це скандальні речі, коли пан Залужний говорить, що від нього вимагають в контрнаступ луками та стрілами європейські партнери та американці. І в той самий час пан Ян Ващіковський, євродепутат, в Брюсселі заявляє про те, що в Україні є 3-4 місяці. Для контрнаступу Європа буде за цим слідкувати. Ось, і якщо не вдасться зазнати якихось таких видимих потужних просувань, то європейці будуть змушувати
українців сідати за стіл переговорів, заморожувати конфлікт. І це песимістична думка, власне, євродепутата Вітольда Яна Ващуковського, який є в парламентському комітеті Асоціації Україна-ЄС. Ну, це дуже тривожні такі дзвіночки, враховуючи, що пані Марія сказала, що наші хлопці на передовій, на нулі, потребують практично всього, потребують гвинтівок, потребують екіпіровки. Це і війна другого покоління, коли не кількість солдат вирішує, наскільки успішно відбувається та чи інша контратака чи операція, а вогневі потужності цих солдат. І ми, свого боку, повинні зробити все. Все, що від нас залежить, від діаспори, від нас, щоб наші хлопці мали все необхідне. Тому ми вас дуже просимо, долучайтесь до нашого мітингу. Якщо ви не в змозі, твітайте, будь ласка. Це дуже важливо. Зараз США вибори, і ми можемо вплинути на історичні процеси, тому що на ці твіти реагують політики, на ці твіти реагують виборці. Дуже важливо ваша підтримка. Я хотів би запитати, ми чуємо багато інформації про ці недавні скандали з корупцією. Можливо, ви могли б розповісти трошки більше про це? Так, я хочу підтримати пана Юрія тезою, що потрібна зброя, потрібно активувати ленд-ліз. Ленд-ліз – це найшвидший спосіб. Це пряме постачання від Пентагону до Генштабу. Це прямий канал постачання будь-якої зброї, яка є на складах Америки, напряму під Бахмут, під Авдіївку, на Запорізький напрямок, який зараз теж активно. Коли, звичайно, ми бачимо тут в Києві такі скандали, як з паном Резніковим, почалось це все ще з яєць по 17 гривень, на які не було реакції, по суті, міністра, були звільнені лише заступники і директори департаментів, а сам міністр залишився на посаді, то вже цього тижня була опублікована інформація, лист, підписаний Міністерством фінансів України, який опублікувала Дар'я Калинюк, це виконавча директорка Центру протидії корупції, на запит Віталія Шабуніна, голови Центру протидії корупції, на запитання, який розмір дебіторської заборгованості Міністерства фінансів, Міністерства оборони України, Міністерство фінансів України відповіло, що станом на 1 травня 2023 року ця сума складає 36,2 мільярди гривень. Тобто це майже 1 мільярд доларів. Міністерство оборони України заплатило постачальникам, але не отримало товарів, озброєння, послуг, які так потребують зараз на фронті. Майже мільярд доларів. Зараз в Києві це отримало вже резонанс величезний. Тільки моє відео про цю новину подивилося понад 300 тисяч людей. Дуже багато медіа передрукувало і статтю Дар'ї, і мій пост про це. Дуже величезна кількість уваги на це. І всі в коментарях пишуть, ну, не те, що в відставку міністр має піти. Ми ж розуміємо всі, ми всі дорослі люди, ми розуміємо, що таке дебіторська заборгованість розміром 1 мільярд доларів. Це гроші, які вже втрачені. Тобто невідомо, чи підпишуть акти на ці гроші, чи отримає Міністерство оборони ці товари. Це мільярд доларів. Як це можна прослідкувати? Тому, звичайно, це дуже послаблює Україну перед самітом НАТО у Вільнюсі. Це дуже послаблює Україну на взагалі міжнародній арені, такі скандали. Будь-які цивілізовані, будь-якій країні після публікації журналістами такої інформації міністр має піти в відставку, але вже третій день і немає жодної навіть реакції міністра оборони Резнікова на цю інформацію. Це неприпустимо. У нас має бути відповідальність і має бути публічна відповідь на таку разючу інформацію. Війни виграють економіки,
у нас має бути все забезпечення забезпечено у нашого солдата. Має бути зброя, і озброєння, і екіпіровка, їжа, логістика. Це все роблять економіки. Тому так важливо про це говорити. І я тому дуже погоджуюсь тут з паном Байденом, який сказав, що ми не приймемо Україну в НАТО, поки там є корупція. Так він прав, звичайно, так воно і є, але нам потрібно виграти війну, а потім давайте поговоримо про корупцію. Нам потрібно виграти війну і зберегти країну. І, звичайно, паралельно треба обов'язково і розбиратися з нашим внутрішнім ворогом, корупцією, який є таким же самим, а навіть, я вважаю, і більш загрозливим для нашої країни, ніж навіть російський ворог. Бо корупція, ми всі знаємо, ми все це розуміємо, вбила більше українців, ніж росіяни. І продовжує вбивати кожного дня. Але зараз нам потрібно зупинити зло, яке йде все далі і далі в Європу. Можливо, ленд-ліз і через це не дуже такий бажаний серед в середовищі цих чиновників. Якщо буде ленд-ліз, це зброя, це танки, це техніка, які дуже важко приховати чи десь зробити якусь схему. Я думаю, це одна з таких причин, чому в Україні дехто не хоче ленд-лізу. Да, я повністю, пане Богдане, я з вами повністю погоджуюся, бо зараз це гроші, це грошові пакети, на які купляється зброя в американських та в інших компаніях. А коли буде працювати нарешті ленд-ліз, то це буде напряму постачання зброї, яка вже вироблена, яка на складах Америки та інших партнерських країнах в Україну. Тобто буде прямий шлях від Пентагону в Генштаб, де пан Залужний буде замовляти у Пентагону те, що йому потрібно, а Пентагон буде доставляти єдині гроші, які для цього потрібно, для доставки цієї техніки. Нам потрібні F-16, нам потрібна далекобійна зброя, Атакамс, нам потрібні Петріоти, снаряди, міни, снайперські гвинтівки, прилади нічного бачення, все потрібно. Я, до речі, коли була в Дружковці, я записала відео, звернення до президента Байдена з запуском компанії Weapons4UA. Отримала вже багато відповідей на це відео, бо нам потрібна зброя, щоб швидко виграти цю війну. У нас є найкраща армія світу, нам потрібна лише зброя. Про це якраз і говорив генерал Залужний, якого сьогодні якраз і день народження. Хочу його привітати з нашим таким. Нам дуже повезло, що у нас є такий генерал. Прямо сказав Washington Post, що нам потрібна зброя, нам потрібна авіапідтримка, у нас фронт розміром 1200 кілометрів. Абсолютно вірно. І ленд-ліз якраз дає цю можливість. Я б тільки додав, що сьогодні пана Залужного 50-річчя, його ювілей. Ми теж доєднуємося. Так. Я думаю, пан Богдан також доєднається. Так, бо я вважаю, що це Боже спасіння, що в нас такий генерал. Ми бажаємо йому міцного здоров'я, бажаємо йому швидкої перемоги. А для цього йому потрібно допомогти. Він звернувся через Washington Post. Дуже рідке інтерв'ю. Україні потрібно значно більше в ресурсах. Якщо запрацює ленд-ліз, це не є передача грошей. Це передача готового, виготовленого озброєння, про яке говорила пані Марія. Нам потрібно передавати те, що лежить просто небо в тисячах одиниць, це 6300 танків і так далі. Якщо хтось думає, що це нас якимось чином до чогось мотивує, ні. Ми це робимо вимушено, це приділяє тому, щоб проснулася діаспора, прокинулася від цього літургічного сну, в якій забаюкали як українське посольство, так і інші люди, котрі не бажають ініціації цього закону, або котрі принаймні замовчують чи заставляють українські організації мовчати і не підтримувати наші протести, наші мітинги і нашу вимогу ініціації цього закону. І оця брехня, що за нього потрібно платити і так далі, це розповсюдження цих фейків, яке почалося взагалі з Російської Федерації, скільки коштує українське життя. Я вже це повторював не раз. Як це неправда, що треба платити, але як за нього треба платити.
скільки коштує українське життя. Да, я б хотіла додати, що я повністю погоджуюсь, що одна з причин, чому ленд-ліз заблокований, це неможливість корупції під час передачі зброї. Як ти вкрадеш танк, літак чи Петріот? Це дуже важко. Звичайно, все можливо в цьому світі, але це дуже важко, ніж просто гроші, які були переведені на рахунок якоїсь компанії. Ленд-ліз і українська армія виграли Другу світову війну. Я впевнена, що і ленд-ліз, і українська армія виграє і Третю світову війну, яка зараз і відбувається на території України, і дай Бог, щоб вона не перейшла в Європу. Але все може бути. Путін повністю збожеволів, ми це все всі розуміємо. І в нього працює прекрасна економіка, в нього будуються заводи, фабрики, дронів, що немає у нас. Тому нам потрібно дати достойну відповідь, а достойна відповідь і швидка перемога в Україні – це тільки ленд-ліз. Якщо ви працюєте в якійсь великій чи невеликій компанії, корпорації, приходьте до своїх роботодавців і кажіть їм, що потрібно активувати ленд-ліз. Американський бізнес спонсорує політиків в Америці. Зробіть так, щоб вас почули і тільки завдяки вам українці зможуть вижити. Слава Богу, Бог милував, я запізнилася на вечерю в цей ресторан. Але там загинула та ж сама Вікторія Амеліна, дуже відома українська письменниця, яка є лауреатом американської премії з літератури. І, до речі, всіх запрошую, скоро вийде її книжка в Америці, якраз англійською мовою, яку вона вже не зможе прочитати, бо вона померла. І померло ще 10 людей у Львові після нещодавнього удару по житловому будинку Львова, бо нема Петріота. Немає там достатньої кількості Петріотів, які б захистили Львів, Запоріжжя, Дніпро, Харків і всі інші міста в Україні. Тому нам потрібна зброя, нам потрібен ленд-ліз. Всіх закликаю записувати відео. Це дуже ефективний спосіб донесення зараз інформації. Всім подобається дивитися на живу людину, на її емоції. Записуйте емоційне відео з хештегом «Unlock Lend-Lease Weapons for UA». Будь-який хештег, який зможе донести головний меседж, що Україні потрібна зброя, і найкращий спосіб, і найшвидший спосіб донесення і доставки цієї зброї – це ленд-ліз. Коли ми чуємо про озвучення пакетів допомоги для України, от останній пакет, якщо не помиляюсь, 375 мільйонів доларів, здається, один вистріл Патріота коштує 4 мільйони доларів. Що таке 375 мільйонів? Це не цілих 100 ракет для Патріота. Коли от повітряні тривоги, коли залітають і шахеди, залітають калібри і так далі, це десятки ракет. Ту допомогу, яку ми чуємо, що озвучують, воно звучить, можливо, так грандіозно, насправді це ні про що. Ми вже згадували пана генерала Кривоноса, генерал-майора, який сказав, що на сьогоднішній час потрібно реально дуже потужна підтримка. Якщо є інший інструмент або появиться інший інструмент, це буде прекрасно на сьогодні, це ленд-ліз. Дуже тривожні новини в США є. Деякі члени команди Байдена, скажімо так, були помічені в переговорах і неформальних таких поза пресою, поза офіційними каналами спілкування з Кремлем. Стаття на Newsweek, ми її розглянемо окремо, де говориться про ці всі процеси, було проведено журналістське розстеження, і деякі сили хочуть скористатися якраз оцим цією ситуацією, щоб сказати, що Україні пора припиняти надавати допомогу взагалі. Тому якраз є для нас зараз вікно можливості, щоб активізувати діаспорян і всіх, хто підтримує Україну, для того, щоб розблокувати ленд-ліз. Якщо, не дай Бог, один з таких сценаріїв стане справжнім, тоді Україна ризикує
залишитися взагалі без допомоги. Тому звертаюся ще раз до діаспорян, до друзів України. Будь ласка, підтримайте наші мітинги, ми зробимо анонс трошки пізніше. Біля Білого дому ми зазвичай проводимо їх о 1:00 дня. Також ви можете приєднатися до нас в Твіттері. Ми в Твіттері теж проводимо таку кампанію, де звертаємося напряму до всіх політиків США, до президента Байдена. До 30 вересня закінчується термін дії цього закону, тому, будь ласка, приєднуйтесь, будь ласка, підтримайте Україну. Що ви могли б порадити діаспорянам, пані Марія, щоб більш ефективно наш процес пішов? Ну, зі свого досвіду, останні 2 місяці, якраз коли я повернулася з Америки, я була там декілька тижнів перший раз вже і познайомилася з вами на мітингу біля Білого дому. Моя порада – це записувати емоційне відео. Якщо б, наприклад, було тисячі відео з хештегами Unlock Lendlease, інший хештег з головним меседжем – це «Зброя Україні», повірте, це був би просто величезний вплив на американських політиків. Вони не змогли б це проігнорувати. Як, наприклад, одне з моїх відео, які я записувала тут, закупила овочерізки для укриттів. Моє це відео подивилося 60 тисяч людей, і мені написали з приймальною президента Зеленського. Якщо це відео дивляться більше 50 тисяч людей, це в Україні показник того, що це побачать всі. Така конверсія в Україні. Звичайно, в Америці набагато більше населення, але якщо ваше відео подивиться 50 тисяч людей, це точно помітять політики вашого штату. Цього нічого не потрібно, вам потрібен тільки ваш смартфон, І відео. І обов'язково записуйте відео до 1 хвилини. Бо в YouTube Shorts можна завантажити тільки до 1 хвилини. І взагалі люди сприймають це до 1 хвилини. Подивіться, є мій TikTok, Марія Барабаш. Можете подивитися, що за відео, які я записую. Ось, наприклад, відео про міністра Резнікова подивилося вже 300 тисяч людей. Дізналися цей скандал з дебіторською заборгованістю. Це зараз моя порада. Найбільш ефективний спосіб донесення інформації – це відео. Всі зараз дивляться відео, короткі. Тому я дуже вдячна і вам, пане Богдане, і Юрію, за те, що ви доносите цю правду. І, звичайно, записуйте це англійською мовою, щоб зрозуміли, звичайно, потенційні виборці і політики американські. В цьому нема жодної проблеми. В Америці є понад 1 мільйон українців. Це величезна сила. Якщо б записати умовний 1 мільйон відео англійською мовою з одним хештегом, ми б отримали зброю вже завтра. Це неймовірна сила медіа і громадського тиску. На політиків найкраще діє – це громадський тиск. Тому це моя найголовніша порада. Записуйте відео з хештегом, постіть це в Твіттер, в Фейсбук, в Інстаграм, Ютуб, усі доступні платформи, і це точно побачать. Якщо це буде емоційно, від душі сказані слова, це точно подіє і зробить величезний вплив на кількість зброї, яка зараз постачається для ЗСУ нашим хлопцям та дівчатам на фронт. Дуже гарна ідея, і я всіх закликаю приєднатися до Твіттера, тому що Твіттер самий популярний серед політиків США. Якщо ми маємо доносити до них в першу чергу, до виборців, то має зміст приєднатися на цю платформу. Реєстрація коротка, можна анонімно реєструватися, і ми напряму можемо звертатися як до президента
Байдена до всіх інших людей в світі без дозволу. І тут майже відсутня цензура. Тому, мені здається, є зміст якраз для, в першу чергу, використовувати Твіттер. І це ж так дійсно просто. Для цього нічого більше не потрібно. Тільки сказати кілька речень до хвилини і завантажити на платформу. І ця б хвиля інформаційна допомогла б нам прорвати оцю блокаду, цю цензуру. І ми могли б досягнути цілі дуже швидко. А що тут можна додати? Я вважаю, що кожного офіційного представника України, який не підтримує ленд-ліз, потрібно судити за державну зраду по 111 статті, бо по-іншому я це не можу сказати. Якщо хтось не підтримує передачу, швидку передачу зброї України для швидкої перемоги, це тільки можуть бути або державні зрадники, або агенти Кремля. По-іншому, третього не дано. 100% повністю вас підтримую. Джерелом влади в Україні є народ, згідно Конституції. Народ України зараз визнає просто геноцид. Це справжній геноцид українського народу. Гинуть від нації, гинуть цивільні, гинуть військові через те, що не вистачає зброї. І я повністю підтримую те, що ті, хто виступають проти тих доступних інструментів, якісних інструментів, такі як ленд-ліз, це явні агенти Кремля. Принаймні, невідомо, в чиїх інтересах вони працюють, явно не в інтересах України. Їх треба судити за державну зраду. Це і державні зради. По іншого пояснення немає. Які кошти, про які гроші можна говорити, навіть як за ленд-ліз треба платити? Це неправда. Ну хай за нього треба платити. Скільки коштує українське життя? Скільки має ще загинути наших жінок, дітей, військових, щоб ми сказали там на офіційному рівні, що а тепер ленд-ліз ви? Ну, це, мені здається, дно. Тут нічого додати. Ми будемо записувати відео, ми будемо збиратись на протестах, ми будемо активовувати американську громаду, звичайно. Ну, я хочу пані Марії також відповісти, що я зауважив тенденцію значного спаду інтересу до України. Діаспора повинна активуватись. Ми одні, як би ми не розривалися, скільки б ми часу не приділяли, ми не можемо це зробити. Є дуже багато українських організацій, які, на жаль, мовчать. Вони проводять одинокі пікети, одинокі протести і на цьому все. Потрібно набагато ефективніше і набагато, я б сказав, агресивніше, більш активніше. Ось чудове відео, чим наші хлопці, так як виглядає, збивають ось оці камікадзе-дрони. Ну, це автомати зв'язані, але їм потрібні інструменти для перемоги. І ми повинні зробити все, що від нас залежить, щоб ці інструменти їм надати. Що б ви хотіли додати, пані Марія, на заключення? Можливо, ми щось забули запитати у вас? Ну, я просто хотіла останнє сказати, що я всіх закликаю записувати відео з хештегами і просити американських політиків активувати ленд-ліз і передати зброю, всю необхідну зброю Україні. Нещодавно була там в 6 кілометрах від цієї нечисті і бачила, в якому стані, в яких умовах воює найбоєздатніша і найсміливіша армія світу, наша українська ЗСУ. Я бачила той вогонь в очах наших хлопців, які готові воювати до останньої краплі крові. Але нам потрібна зброя. Вони не можуть воювати з луками та стрілами, як каже наш генерал Залужний. Тому я ще раз всіх закликаю і дякую ще раз вам дуже за те, що ви робите для України. Дякуємо дуже вам за все, що ви зробили і робите, і за ваше волонтерство. Пане Юрію, на заключення, що можна було б додати? Я б тільки подякував пані Марії за її працю, за її роботу. Справді, відео ваші популярні, ви піднімаєте такі важливі суспільні питання. Дуже вдячні Богу, що він нас оберіг, і надіємося, він продовжить вас оберігати. Ви нам потрібні, а ми, свого боку, будемо продовжувати боротися тут, в Вашингтоні і в США, за озброєння України. Єднуюсь і хочу закликати наших глядачів, слухачів поширити це відео в соцмережах для того, щоб більше людей дізналося про наші мітинги, про наші акції, про наші візити в Конгрес. Будь ласка, поширте і приєднайтесь до соцмереж пані Марії Барабаш. Поділіться її відео і діліться її ідеями для того, щоб ми зробили цю інформаційну хвилю для розблокування ленд-лізу. Дякую за все. Слава Україні. Героям слава. Героям слава.